Всім привіт! Чергова посилочка з AliExpress. В цьому кульочку китайці мали прислати тестер кабельних ліній. Давайте зараз його звідси дістанемо. Кульочок пустий. І в цій коробочці має бути сам тестер. Модель тестера AT612. В Україні таких тестерів в продажі немає. Мається тільки на AliExpress. Давайте зараз його розпакуємо. Він навіть і не відкривався. В коробочці сумочка. В самій сумочці у нас тестер. Це передавач сигналу. І друга половинка це приймач сигналу. Також в комплекті йдуть кабеля для підключення до телефонної лінії, RG45 для підключення до LAN і також кабель для перевірки звичайних проводів. Ну і звичайно інструкція до тестера. Повністю на англійській мові. Тому я зараз зупиню запис відео, трішки вивчу інструкції і потім продовжимо. Ну що ж, з інструкцією трішки розібралися. Тепер переходимо до практики. Це поки що в стороночку. Батарейки в китайці в комплекті не кладуть. Зараз будемо ставити свої. Тут кришечка на болтику, а тут має якось відкриватися. Сюди нам потрібна 9-вольтова батареєчка. Зараз подивимося в своїх складах. Так, одну батареєчку поставили. Тепер ставимо сюди. Сюди нам потрібно 3 батареєчки типу 2А. Батареєчки ми вставили. Тепер почнімо знайомство з приймача. Спереду у нас розміщена антенка, за допомогою якої ми уловлюємо сигнал від передавача і шукаємо потрібний нам кабель. Тут також розміщений регулятор гучності, кнопка вмикання-вимикання. Навіть якщо ви прилад не вимкнете, він автоматично вимкнеться через 20 хвилин. Також ця кнопка служить для перемикання режиму роботи приймача. Він може приймати як цифровий сигнал, так і аналоговий. Відображення режиму роботи у нас ось тут. Зараз горить синій світлодіодик. Це означає, що приймач знаходиться в режимі приймання цифрового сигналу. Зараз загорівся червоний світлодіодик і він знаходиться в режимі приймання аналогового сигналу. Також на передній панельці розміщені світлодіодики, які вам потрібні для того, щоб перевірити виту пару на цілісність.
Вона підключається до ось цього роз'ємчику RG45, який розташований в торці. Ззаді в нас відсік під батареєчку, динамік і повзунок вмикання підсвітки. По приймачу це поки що все. Тепер переходимо до самого передавача. Роз'єми для підключення кабелів у нас розміщені зверху. Це RG45 для витої пари і RG11 для перевірки телефонної лінії. Дисплей, на якому відображається вся потрібна нам інформація, і 8 кнопок керування. Вмикаємо прилад. Він також може автоматично вимикатися через 20 хвилин, якщо ви забудете його вимкнути. Підсвітка дисплея суміщена з кнопочкою частоти. Якщо ми її натиснемо і тримаємо, підсвітка вимикається. Ще раз натиснемо, підсвітка вмикається. Кнопка вольтажа дозволяє вимірювати невелику напругу до 60 вольт, не більше. Для цього ми підключаємо кабель із щупами у роз'єм RG11. Тепер беремо, скажімо, давайте пальчикову батареєчку. Червоний до плюса, чорний до мінуса. Як ми бачимо, показує 1,5 вольта. Третій контакт у нас блимає, це означає, що на третьому у нас плюс. Якщо ми натиснемо ще раз кнопочку вольтажа, засвічується індикація POE. В цьому режимі він може вимірювати напругу на POE-інжекторі, на комутаторі, на відеореєстраторі, на будь-якому обладнанні, яке видає цю напругу. На жаль, у мене такого обладнання нема. Є POE-інжектор, який видає 12 вольт, які необхідні для живлення IP-відеокамери. Тому я зараз спробую підключитися до нього. І підключаємося до роз'єму RG45. Як ми бачимо, показує 12 вольт. І жилки 4, 5 і 7, 8, на які подається ця напруга. Це стандартні жилки для живлення POE. Як ми бачимо, 4 і 5 контакт блимають. Це означає, що на ньому плюс. Слідуюча кнопочка дозволяє перевірити кабель на його цілісність або на коротке замикання на землю. Коли ми її натиснемо, у нас висвічується значок кабеля і 0L. Це означає, що між третім і четвертим контактом немає замикання. Коли ми, наприклад, під'єднаємо чорний щуп на масу, а червоним будемо підключатися до інших жилок кабеля, і якщо у нас буде десь коротке замикання, у нас висвічуються нулі і показується, що є контакт. Також, якщо кабель у вас цілий, то відповідно, коли ви підключитесь до різних кінців, так само покаже, що є контакт. Слідуючі дві функції Scan і Test. В цілому це ті функції, заради яких цей прилад і куплявся. Функція Scan дозволяє знайти потрібний вам кабель серед інших кабелів, також виявити місце обриву, якщо таке є. Функція Test потрібна комп'ютерщикам, вона дозволяє перевірити виту пару на правильність обтиску конекторів, на її цілісність, на наявність контакту у самих гніздах. Почнімо давайте з неї. Тиснемо кнопочку Тест. Перший режим ми можемо перевірити саму виту пару на правильність обтиску конекторів. Для цього візьмемо сам кабель, його я обтискав сам. Один з конекторів підключаємо до передавача, інший до приймача. Швидкість тестування ми можемо збільшити або зменшити кнопочками Fast і кнопочкою Slow. Зараз повільна швидкість. Як бачимо, на приймачі почергово змінюються світлодіодики, і тут почергово змінюються циферки. Також у нас на екрані засвітилися всі 8 ліній. Це означає, що конектори обжаті правильно, кабель сам цілий, наявність контакту в конекторах є. Якщо, наприклад, у нас третій контакт не засвітиться, а одразу засвітиться четвертий після другого, це означає, що там немає контакта і потрібно перероблювати виту пару. Або десь пошкоджений кабель, або ми погано обжали конектор.
Також у випадку, якщо буде порушений порядок загорання циферок, то відповідно значить десь ми перепутали жилки і нам потрібно все це буде переробляти. Коли ми натиснемо кнопочку «Тест» іще раз, прилад переходить в режим перевірки порта. Тут ми можемо перевірити сам порт на наявність контактів і якість пропайки. Зараз я цей кабель від'єднаю. Під'єднаю оцей і візьмемо ось такий. У мене є перетворювач із 48 вольт на 12. Ми можемо перевірити цей порт. Бачимо, зараз жодна жилка не підключена до порта. Підключаємо цей інжектор. Як ми бачимо, на порту у нас всі 8 жилок припаяні. Контакт на них є, відповідно, з ним проблем ніяких немає. Якщо ми, наприклад, візьмемо ось цю сторону, під'єднаємо до самого приладу, він показує, що тут під'єднані тільки перша, друга, третя і шоста. 4, 5, 7, 8 не під'єднані. Це дійсно так, оскільки 4, 5, 7, 8 використовується для живлення, а воно в нас виведене окремо на окремий роз'єм. А на самому конекторі у нас дійсно 4, 5, 7, 8 абсолютно нікуди не під'єднані. Відповідно, прилад показує правильно, що в нас немає контакту на 4, 5 і 7, 8 ножках. Якщо ви перевіряєте порт і у вас якась жилка не під'єднана, то відповідно вона не висвітиться. І тому потрібно буде розбирати, перепаювати порти. Якщо ми натиснемо кнопочку «Тест» третій раз, в цьому режимі ми можемо перевірити порт на проходження сигналу. Скажімо, на комутаторі ви підключаєте кабель до самого порта. Якщо сигнал з приймача доходить до порта, то на комутаторі буде блимати зелена лампочка раз у 2 секунди. По режиму «Тест» це все. Тепер переходимо до ознайомлення з режимом сканування. Тиснемо кнопочку «Скан». В цьому режимі ми можемо знайти потрібний нам кабель як виту пару серед інших кабелів, так і звичайний кабель, коли ми під'єднаємо до нього щупи. Майте на увазі, що на кабелі, до якого ви підключаєтесь, не має бути напруги, тому що 220 вольт для цього приладу смертельні. Дальність, на яку може передавати сигнал цей передавач, досягає десь 3 км. Для того, щоб знайти місце обриву або потрібний нам кабель серед інших кабелів, ми вмикаємо приймач. Зараз він знаходиться в режимі прийому аналогового сигналу. І за допомогою його антенки досить легко знайти потрібний вам кабель серед інших кабелів. Прилад має 3 види тональності, вона перемикається кнопочкою частоти. Також, крім аналогового сигналу, передавач може передавати і цифровий сигнал. Для цього ми перемикаємося в режим L2, цифровий сигнал. На приймачі також перемикаємося в цифровий сигнал. Цей сигнал передається без перешкод, на відміну від попереднього. Плюс він значно потужніший. За допомогою нього значно простіше знаходити, скажімо, кабель у стіні, оскільки, як бачимо, на значній відстані він починає реагувати. Зараз я сховаю передавач під стіл. Як бачимо, він на значній відстані починає уловлювати сигнал. Якщо ми перемкнемося в аналоговий режим, він також уловлює сигнал, але вже на меншій відстані. І в підсумку по самому тестеру. Рекомендую його для покупки. Він знадобиться як і звичайним електрикам,
так і комп'ютерщикам. На жаль, в Україні він поки що не продається. Купляв я його на AliExpress. У нас в Україні є аналоги, але з трішки меншим функціоналом. Але я думаю, не проблема буде для вас його заказати на AliExpress. Якщо хтось цього не вміє робити, то відеоурок по тому, як зробити замовлення на AliExpress, є на моєму каналі, можете подивитися. А на цьому все. Не забуваємо за лайк і підписку і до зустрічі!